часу війни в Україні чимало жителів виїхало України Європи в пошуках тимчасового житла. Зокрема, у Відень щодня прибуває кілька десятків вимушених переселенців з України. Залізнодорожній вокзал. Тут українців зустрічають волонтери. Зустрічаємо людей, надаємо допомогу, інформацію, куди їм потрібно йти, де їм можна купити квитки, де можна реєструватися, де можна переночувати, де можна взяти харчі чи просто поїсти. Є інфоцентр на головному вокзалі, в нас кожен день є багато волонтерів, які перекладають, того, що в Caritas працюють більшість німецькомовних людей, і тому нам потрібна допомога волонтерів так само. Недалеко від вокзалу тут, у Відні, для українців розгорнули їдальню. Жителі мають нагоду безкоштовно поїсти, випити чашечку кави та відпочити. Пані Олена з Сумщини щойно зайшла сюди. Розповідає, чому довелося покинути дім. Постріли, не знаю, танки їздять. Війна. Ми б не поїхали, якби не страшно було. У нас в двох квартирах тільки залишилися люди, бо в одної багато дітей, а моя мама теж залишилася. Куди далі, жінка не знає. А от сестри з Київщини Олена та Наталія вже визначилися. Залишатимуться в Австрії. За кілька тижнів жінки вже побували у багатьох країнах Європи. Конечно, страшно. Как бы раньше мы смотрели это только в фильме на экране, а теперь мы ощутили это в реальности. Австрия, значит, самая такая страна, которая действительно приняла очень хорошо всех. Самые лучшие условия здесь, в Австрии. Для беженцев. Мы так считаем. Лично были в Швейцарии, были в Румынии, были в Венгрии. Но мы второй раз возвращаемся в Австрию. Конечно, мы хотим, чтобы закончилась война, и все побыстрее, благополучно вернулись домой. Волонтери допомагають жителям з України знайти житло в оформленні документів, пошуку роботи. Деякі готелі надають для українців безкоштовне житло на 5 днів, аби громадяни визначилися, що робити далі. А ще маленьке містечко Айзенштадт – адміністративний центр землі Бургенланд, що в Австрії. З часу війни тут все частіше можна почути розмови українською мовою. Місто відкрило свої двері для тимчасових переселенців з України. Бургенланд є найменшою областю Австрії і самою молодою. У нас також була важка історія, тому ми добре розуміємо вашу ситуацію. Допомагати – це не просто слова. Тільки в перші два тижні ми забрали 640 людей з кордону. Ми розуміємо, що зупинятися з допомогою ми не можемо. Вже майже місяць тут проживають багатодітні мами з України. Приміром, у цій трьохкімнатній квартирі проживає дві родини з України. Пані Олена з трьома синами та пані з донькою. Христинка показує нам ванну кімнату. Бачите, щітка моя, а я взяв мішку, а я взяв попит. Ці іграшки хлопчикам купив батько. Все це, що сьогодні нагадує хлопцям про нього. Адже вже місяць вони не бачилися. Чоловік залишився в Україні. Наш тато вдома захищає нашу землю, наше рідне місто, город Кривий Рог. Он участвует в теробороне. Самое первое, что мы воспитываем наших детей, и он показал на своем примере, что мы должны защищать свою землю, свою страну. Только заради наших детей мы решились на этот переезд, потому что мы хотим, чтобы у нас было будущее, будущее Украины, и наши дети, я думаю, станут достойными представителями Украины в будущем. Діти мають можливість навчатися у тутешніх школах, забезпечені всім необхідним. Австрія не тільки приймає українців, допомагають і гуманітарними поставками. От, до прикладу, Гаттендорф – невелике село в Австрії. Тут проживає всього 1200 осіб. Але з перших днів вторгнення Росії в Україну жителі села зорганізувалися і почали збір гуманітарної допомоги для України. Збір речей ми почали одразу. Це було розповсюджено по цілій області. Нам вдалося зібрати 200 європалет, а це 8 вантажів допомоги. Люди приносили буквально все. Долучилися до збору допомоги буквально всі. За два дні вдалося зібрати одяг, їжу та ліки. Я добре знайомий зі священниками Закарпаття, тому як почалася війна, ми одразу зв'язалися і вирішили допомогти. У нас було 4 великі машини, і ми почали їх заповнювати допомогою. Гаттендорф вже мав досвід такої допомоги. Ми допомагали людям з Хорватії після землетрусу. Я не знав, чи ми встигнемо так швидко організувати роботу, але в нас вийшло. І вийшло так, що 4 машини, які ми мали, були недостатньо.
Речі зносили у місцевий штаб добровольчої пожежної частини. Завдання пожежників – сортувати та вантажити речі. Гуманітарну допомогу відправили в Україну в перші дні війни. Її прийняли в Ужгороді в благодійному фонді «Карітас». Отримані речі відправили звідси у Харків, Київ, Запоріжжя. З Гатендорфу закарпатські священники і сьогодні приїхали не з пустими руками. Завдячуючи небайдужим людям знову і сім'ям, і дітям, щоби побудувати певні такі стратегічні, я б так сказав, можливості, проекти, які будуть супроводити нас і тих людей, які є і перебувають в Україні, які потребують тої допомоги, щоб ця допомога не закінчилася, а вона продовжувалася деякий час, так? До того часу, до якого нам потрібно буде. Допомагають Україні і масштабні благодійні організації. У Відні за круглим столом зустрілися благодійники місцевого фонду «Карітас» та представники Мукачівської греко-католицької єпархії. З 2014 року віденські благодійники допомагають Україні. Чимало вантажів відправили на Схід. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну знову об'єднали свої зусилля. На наступному тижні ми готуємо вантаж гуманітарної допомоги Україні. Це продукти, пакет для особистої гігієни. Ми вже отримали цю допомогу, і найближчим часом вона буде доставлена в Україну. Нам потрібно об'єднати свої зусилля, щоб зупинити цю війну. Домовилися і про подальшу співпрацю. Зокрема, з допомогою Віденського благодійного фонду закарпатські священники планують ближчим часом реалізувати ще один проєкт в Ужгороді. Так як багато людей проживають у спортивних залах, у школах, то вони постійно потребують, наприклад, чистої білизни. Перша пральня вже ближчим часом з'явиться в Ужгороді. Скористатися послугами безкоштовно зможуть всі потребуючі. Ми сподіваємося, що свято Пасхи ми будемо зустрічати з великою перемогою Ісуса Христа і перемогою нашої батьківщини. Представники духовенства вірять, що вже ближчим часом над Україною знову буде мирне небо. Україна святкуватиме День світлої перемоги, а жителі, які нині вимушено проживають в Австрії, вірять, що вже ближчим часом зможуть повернутися додому. Тільки одна, швидше кончиться війна і поїхати додому. І щоб всі, щоб було небо, чисте небо над головою, щоб не було війни. Повернутися додому. Ми не чоловік і син в Києві, і тому дуже хочеться повернутися додому. Я так на це сподіваюся. Всі новини дивлюсь весь час, тільки для того, щоб надія, ну, мені здається, що інакше й бути не може. Покажемо, що ми брали. Козацького роду. Слава Україні! Слава!